Давайте поговорим про так называемые ДНР и ЛНР. Вот я бывал там в агентствах всяких, французских, там британских всяких агентств пишут. Территория контролируется сепаратистами, симпатизирующими России. Вот так они пишут. Да, или которых поддерживают. И которых поддерживает Россия, да? Вот давайте без вот этих вот выкрутас, я считаю, лукавых и позорных, которые используют наши враги, в том числе и внутри Украины, расскажем, как действует система, вот вы как разведчик, как действует система управления этими маріонеточними формуваннями. Хто там ким управляє, хто за що відповідає? Ну, це питання насправді дуже просте. І воно просте для нас. Чому? Тому що ми розуміємо саме цю систему управління і контролю, яка була встановлена на території окупованих районів і Донецької, і Луганської областей з 2015 року. Угу. От, і вона не змінилась до сих пор. І вона, мало того, що вона не змінилася, вона чітко діє. Вона просто, якщо говорити про вищі щаблі, що стосується Південного військового округу, там просто замінилися один штаб, замінився на інший. Якщо ми говоримо там з 2015 року, це було там 12-те командування резерву, яке формувало ці корпуси, і ті генерали із своїми батальйонними тактичними групами, які заходили на територію України, от в 2014 році вони і були тими особами, які формували так званий перший і другий армійський корпус. Це по-перше. Друге, потім пішла трансформація, пішли процеси створення нових угруповань. І от якщо говоримо тепер на 1 березня 2018 року, коли офіційно було заявлено, що сформована 8-ма армія, тобто штабу 8-ї армії були передані повноваження щодо управління цими окупаційними російськими військами. 8-я російська команда, 8-я на сьогоднішній день 8-ма армія безпосередньо відповідає і здійснює керівництво і контроль. Ну, відповідно, під безпосередньо вже Міноборони, Генштаб, Міноборони. Навіть не так. Безпосередньо під контролем штабу Південного військового округу, ну потім вже пішов Генеральний штаб Російської Федерації, Міністерство оборони. Ця система самодостатня. Самодостатня в чому? Тому що ми бачимо, що всі вказівки, всі накази, які надходять з Південного військового округу на територію окупованих районів, вони виконуються. Ми бачимо постійну присутність офіцерів, генералів з Південного військового округу, з 8-ї армії на нашій території. Вони здійснюють інспектування, контроль, при тому контроль всіх напрямків діяльності цих військ, починаючи від бойового застосування і закінчуючи повністю логістичним забезпеченням, яке здійснюється з території Російської Федерації. Вот у нас существует такая иллюзия, которую тоже, на мой взгляд, враги Украины распространяют, что все-таки вот эти вот группировки, они действуют самостоятельно. И вот там обстрел, тут обстрел, это самодеятельность на местах, да? Вот как, на ваш взгляд, занимаются ли эти люди самодеятельностью или указания на обстрелы, на уничтожение снайперские и так далее отдаются из вот этой 8-ї армії, из штаба російського? Ну, якщо говорити саме про оці такі випадки, да, і обстрілів, або випадки тиші, припинення вогню, все координується і управляється. Ми маємо чітку розвідувальну інформацію стосовно тих вказівок, які надаються керівниками 1-ї і 2-ї армійських корпусів. Ми бачимо, наскільки чітко виконуються ті вказівки, які необхідні, наприклад, для того, щоб припинити вогонь. Іде чіткий контроль, іде відрядження офіцерів штабів 1-ї, 2-ї армійських корпусів бригади, які контролюють ці питання. Ми маємо підтверджену інформацію, коли навіть команди на відкриття вогню вже по лініям зв'язку надавалися зі штабу 8-ї армії. Здійснювати обстріл чи не здійснювати важким озброєнням. І сказати так, що там, да, є випадки такого безконтрольного, але в цілому вся ситуація контролюється саме російськими командирами. То есть вот это нарушение режима тишины, обстрелы там, вот грузовик попали из тура, да, один наш боец погиб, несколько раненых, да, и это вещи, которые контролируются російськими. Так, ну, це один приклад. А візьмемо інший приклад, коли здійснюється обстріл важким озброєнням, артилерійськими системами. Ну, одне діло, коли там, як кажуть, найманець випустив чергу з АК, і інше, коли батарея артилерійська випустила порядка 30-50 снарядів. Різниця ж є.
І ми повинні говорити про це. Ми повинні говорити про, хто давав команду на відкриття вогню. Ми повинні говорити про те, а чому ця артилерія знаходиться саме там, а не була відведена, як це було домовлено під час мінських переговорів, на визначену відстань. Це дуже багато питань, які, по суті, повинні контролюватися і які повинні виноситися на обговорення.